Всім доброго дня! Сьогодні на огляді в нас літій-залізофосфатні комірки EV C40 20 Ампер-годин і EV 105. Із цього магазину є в наявності в Україні. Я придбав 4 штуки EV C40 для джерела безперебійного живлення, хочу зібрати акумулятор. І вони мені запропонували протестувати їхні EV 105. І цікаво буде, наскільки вони відрізняються від комірок Zenkonu. Є в мене 4 комірки Zenkonu. Перевіримо, порівняємо їхній опір. Ємність я вже вимірював цих комірок, а в цих ще перевіримо. Буде цікаво, наскільки вони відрізняються. Досить цікаві ціни в цьому магазині. 400 гривень бачимо комірка EV C40 і 2132 гривні оці 105 комірки. Єдиний момент, що оці EV C40, вони без наварених нікельованих пластин на обидвох електродах. До цього електроду, в принципі, можна підпаятися, бо там мідний п'ятак видно. А до алюмінію можна підпаятися лише за допомогою спеціалізованих флюсів. Але під час пайки може перегрітися комірка і можна порушити діелектрик. Тому це не найкращий метод. Стосовно нарізання різьби, тут мало тіла. Я думав спочатку, що спробую нарізати різьбу, але я пошукав в інтернеті, ніде не знайшов інформації стосовно нарізання різьби в цих комірках, і мені здається, тут реально замало тіла. Тому краще буде приваритися лазером до цих комірок. Я ці свої комірки, напевно, також поверну. Мені на них наварять нікельовані шини, і тоді вже буду збирати з них акумулятор у безперебійник. Скоріше за все, як ви будете дивитися це відео, на цих акумуляторах вже будуть наварені пластини. Не знаю, чи ціна залишиться така сама, але мені здається, трошки збільшиться, тому що наварка однієї нікельованої шини коштує гривень 50, може навіть і більше. У них є даташит на ці акумулятори. Свіженький даташит 2023 року. Типу розмір 40-135, 40 мм діаметр і 135 мм довжина. Бачимо, заявлена ємність при розряді 0,33 це більше рівне 20 тисяч мА, а при 1 це 19500, більше рівне має бути. Температура заряду від 0 до 55 і розряду від мінус 20 до 60 градусів по Цельсію заявлено. Максимальний розрядний струм може бути до 3C імпульсами 30 секунд, 60 ампер. І по цих EV 105 також є даташит від травня 2023 року. Інформація схожа до інших даташитів, але цікаво, що чардж температура заряду вказано від мінус 10 градусів по Цельсію. Я для EV 105 ще не бачив, щоб вказувалася така температура, мінус 10 для заряду. Цікаво буде, чи дійсно можна заряджати при мінусовій температурі, ну але даташит прямо про це вказує. Що цікаво стосовно вартості, от це 40 EV, 400 гривень за штуку. На Енконі вони коштують зараз по передзамовленню, 5 днів, здається, передзамовлення, і вони коштують десь 560 гривень, і доставка, відповідно, ще там 2 тижні, в кращому випадку. EV 105 і 2100 гривень на Енконі коштують з передзамовленням на кінець січня, що ви десь в лютому, всередині лютого отримаєте, коштують десь вони там 1400 гривень, здається, чи 1500, можливо. Ну, відповідно, можна придбати за 2100 гривень в наявності в Україні, не очікувати. Трошки дорожче, але відразу є в Україні в наявності. Це 40 акумуляторів взагалі. Класна ціна виходить в наявності в Україні, навіть краще, ніж на Енконі. На Енконі приварені шпильки М6, але, ну, я ж кажу, що тут також мають наварити якісь нікельовані шини. Для збирання в павербанк, наприклад, якщо підпаювати провода, то зручніше, коли просто шина буде. Не треба ті зайві шпильки, які займають місце. А для якихось високострумових використань, то, можливо, краще, коли шпилька буде наварена. Ну і ще питання, наскільки акумулятори будуть однакові. Може, Encon продає трошки якусь некондицію, яка поємності не дотягує. І порівняємо з цими комірками, бо до цих комірок є результати тестувань, і до цих. І згідно цих результатів тестувань, ємність має бути, ну, китайці вимірювали, що ємність була 115 ампер-годин для цих комірок. Комірки із Енкона я отримав 108,7 ампер-години. Ну, цікаво, одним тим самим приладом я протестую, і скільки буде в цих комірок, яка ємність. Бачимо опір, який вони виміряли, невідомо яким то приладом було. Але вказано, що специфікація має бути від 0,27 до 0,37 міліом. Ну, а це інформація по C40 коміркам, ємність.
середньому десь 20,5 ампер-годин, яку вони віддали, геометричні розміри. Внутрішній опір акумуляторів, він же імпеданс, я спробую виміряти цим приладом Yaorea 1030+, яким завжди вимірюю, і порівняю з цим приладом, яка буде відмінність у результатах. Всі ці комірки виготовлені в серпні місяці 23-го року. А по цим мені не зрозуміло, тому що QR-коди, ну, вірніше, матрикс-коди, це для внутрішнього використання на заводі, їх не можна розшифрувати. Виглядають нормально, видно, що вони вже перевірялися по опору і на фабриці, я думаю, і в магазині їх також перевіряли. Якісь дивні показники в цього приладу, буду Yaorea перевіряти. Просто в ньому оцей роз'єм чомусь бовтається, може там і поганий контакт, показники постійно скачуть і щось не можу я ним стабілізувати нормально. Так, опір щепів зараз 2-3 сутки. Перша комірка Zenkonu 0,34-0,35. Друга бачимо 0,35 мОм. Це від Original Components. Всі послідуючі. Наступна 0,34 мОм. Ця 0,34-0,35. По напругам всі однакові. Ця так само 0,34 мОм. Ну, враховуючи опір щепів, виходить десь там 0,31-0,32 мОм опір самої комірки. Що майже відповідає із результатами тестування на заводі. По цих елементах 1,6 мОм. 1,62, 1,69 мОм і 1,59 мОм. На заводі показники були отакі. Ну, відповідно, похибка приладів, похибка вимірювань, розбіжність трошки може бути. Стосовно цих п'ятаків, я пробував точковою зваркою приварити якусь нікельовану шину. Взагалі, нічого не допомагає. Ледь-ледь прилипає метал і все. Тому краще приварюватись лазером до алюмінію. Брав навіть велику точкову зварку трансформаторну. Пробував не на цих акумуляторах, а взагалі до алюмінію приварюватись, але або пропалює, або взагалі не прилипає. Ну, дуже складно. Можна паяти, пробувати ці п'ятаки флюсами спеціальними, але теплоємність дуже велика поверхні, і акумулятор буде перегріватись, тому це дуже складно реалізувати. Краще все-таки приварюватись лазером. По вазі елементи це 40-370 грам. 370. 367. 369. Іві 105 я перевірив. Всі майже ідентично. Близько 1980 грам. І Zenkonu комірка. Так само там 1984 грама. По геометрії все стандартно, як і на комірках Zenkonu. Приблизно 0,5 мм є прогиб. З цього боку трошки більше, може десь 0,7 мм. Ось так виглядають. Ну і відповідно, якщо їх скласти докупи, то немає ніяких зазорів. Все прилягає гарно, без зазорів. Термоусадка, до речі, у них однаково на всіх виступає доверху і підрізається ідентично. Єдине, бачу, трошки по-різному наноситься QR-код. Тут він такий більш темніший. Це комірка від Original Components, а це Zenkonu. Бачимо, трошки відрізняється формат нанесення. Ну, дати виробництва різні. Відповідно, може бути відмінність. Тут, до речі, не вказано 336 Вт-годин. Бачимо, тут вказано, тут не вказано взагалі. Перша комірка тестування ємності завершилось. Віддала 109,55 ампер-години. Тестував по такій програмі до заряду 3,65 Вольт, струм відключення 5 Ампер і потім розряд до 2,5 Вольт. Бачимо, є відмінність в ємності між тими показниками, що вказані в тестуванні з заводу.
може бути пов'язано із точністю мого приладу чи з точністю приладів, якими вимірюють китайці. А можливо, оцей струм відключення, як Олександр з Alternative Energy мені десь комент лишав, що китайці тестують не до 5 ампер струм відключення, а заряджають по повній, поки струм не впаде там до 0,1 ампери, наприклад. Тому я свою комірку одну спробую до 0,1 ампери заряджати так само, та, що була Zenkonu. Подивимося, чи дасть вона більше, там, ніж 110 ампер годин. Друга комірка завершилась тестування. Віддала 110,24 ампер години, 351 ватт година, майже 352. Третя комірка віддала 110,89 ампер години, 354, майже 355 ватт годин. Кожна наступна комірка видає більшу ємність. Це добре. Четверта комірка тестування завершилась, віддала 110,73 ампер години, 354 ватт години. Отакі показники вийшли по чотирьох комірках загалом, і вирішив ще раз протестувати комірку Zenkonu магазину. Значить, з самого початку, коли я її тестував, вона віддавала 108,7 ампер години. Параметри заряду були ідентичні, коли тестував оці комірки. А тепер спробував насичувати комірку по максимуму. Струм відключення 0,1 ампер. Бачимо графік спадання струму. Комірка дуже довго насичувалась струму, поки він зменшився до 0,1 ампери, і навіть напруга сильно тоді не зменшилась на комірці, коли вона постояла півгодини. І от за допомогою цього вдалося витягнути з комірки 111 ампер годин. Виходить зайві 2 ампер години, навіть більше трохи. Тому дійсно, якщо заряджати повністю так по максимуму, щоб комірка насичувалась енергією, то вдасться залити ще зайві 2 ампер години. І якщо б я оці комірки заряджав таким самим методом, то вдалося б отримати, ну от беремо 111 ампер годин, плюс 2 ампер години, 113 ампер годин вона би віддала точно. Загалом ці комірки віддали трохи більше, ніж комірки Zenkonu. Zenkonu було 108,7, 108,5, 108 майже і 107,4. Ставлю на тестування C40 елементи. Тестую по такій програмі 10 ампер зарядний струм до 3,65 вольт, 1 ампер струм відключення, для цих акумуляторів це буде 0,05C, 30 хвилин очікування і розряд струму 10 ампер до 2,5 вольт. Подивимось, скільки віддасть акумулятор. Перша комірка C40 віддала на розряд 20,38 ампер години, 64,5 ватт години. Друга комірка віддала 20,26 ампер години, 64,4 ватт години. Третя комірка віддала 20,45 ампер години, 65,1 ватт година. І четверта віддала 20,25 ампер години, 64,4 ватт години. Завершив тестування ємності акумуляторів. Всі комірки віддали більше номінальної ємності, немає ніяких питань, все добре. Стосовно оцих комірок C40, в кого є якісь ідеї стосовно підключення до комірок, крім лазерної зварки, напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є позитивний досвід сверління, наприклад, нарізання різьби або підпаювання до алюмінію за рахунок флюсів. Також буде цікаво почути вашу думку. Я відправляю ці акумулятори на лазерну зварку. Магазин, який продав ці акумулятори, Original Components, здійснить наварку нікельованих шин, і до них я вже тоді підпаяюся. І в наступному відео покажу збірку акумулятора на базі цих чотирьох комірок. І є така цікава БМС-ка, також покажу, яку буду використовувати для цієї збірки. Напевно, все, що хотів сказати в цьому відео. Дякую всім за перегляд і гарного дня!